У нас же з вами новий гість Альона Шкрум, народний депутат від Батьківщини. Пані Альона, я вас вітаю. Дякую, що прийшли. Як вам вибори? Чи готові ви були до таких результатів? Я готова була до таких результатів. Ну тут можна, це може подобатись, не подобатись. Ну треба приймати результати, як воно є. І я дуже хочу подякувати насправді всім українцям, які прийшли, проголосували, і тим, які там можливо і не прийшли, не проголосували, але переймалися, переживають. І всім зрозуміло, хто проголосував за Батьківщину. Слухайте, ну насправді це люди, які, мабуть, 20 років вже голосують за Батьківщину. І це ті наші прихильники, які сьогодні прийшли там, не дивлячись ні на що. І ми їм дуже-дуже вдячні. Ну, дійсно, ви одна з тих партій, в яких є дуже сталим електоральне ядро, і воно вас знову не підвело. Це правда, що... і це приємно. Ну, вам, напевно, приємно. Що далі буде робити Батьківщина? Ви плануєте увійти до нової коаліції? Ну, насправді, у нас є партія, яка виграла ці вибори, я це можу казати абсолютно відверто, це «Слуга народу». Президент України цю партію фактично веде як свою, тому вони, як переможці, будуть вирішувати, кому запропонувати коаліцію, кому запропонувати увійти до цієї коаліції. Ми сказали і казали під час виборів, що ми готові до коаліції, ми готові підтримувати всі правильні речі і реформи. Більш того, ми вважаємо, що ми, мабуть, єдині або чи не єдині, у яких є конкретний план буквально там на 100 днів і на 100 навіть годин, що має зробити нова коаліція. Для нас є, зрозуміло, принциповими моментами, наприклад, перезавантаження медичної реформи, повернення можливості викликати лікаря додому, не продаж зараз української землі, поки ми не зробимо конкретні там декілька кроків, щоб продаж відбувся прозорий, відкритий і були створені малі фермерські господарства, а не просто всю землю забрали, ну, наприклад, там олігархи або іноземці. І так само принципові історії по ціні на газ, по ціні на тарифи, ви це знаєте. Юлія Володимирівна передала 2 місяці назад пану Зеленському проекти тих указів, які вона вважає за потрібні. Тобто це для нас наші принципові речі. І у нас є чіткий економічний план. От я думаю, що якщо пан Зеленський розділяє хоча б деякі з цих речей, і його партія це розділяє, то зрозуміло, що ми готові підтримувати, входити до коаліції, працювати. І навіть питання не в коаліції формальні, тому що коаліція – це лише механізм, як втілювати зміни в країні. Да? Ми будемо ці зміни правильні для країни, для економіки країни, для українців втілювати, повірте, на будь-яких місцях, на будь-яких посадах і на будь-якому місці. Альона, я слідкував за даними соціологів, ну, зрозуміло, що ми з вами мали інформацію станом і на 12 годин, і на 15. І от весь день, майже до вечора, здавалося, що саме у Юлії Тимошенко та у вас, у Батьківщини, буде ось та золота картка, так? Для формування коаліції. Тоді вже можна було б навіть говорити про прем'єрство Тимошенко, що не віддаси там партнерам по коаліції, да, за формування більшості. Монобільшості не буде, вже зрозуміло. Золотої картки вже нема, як ви думаєте? Я так не вважаю. Дивіться, монобільшості не буде вже 100%, і я особисто вважаю, що для країни це добре. Монобільшість там за останні 100 років в Україні закінчувалася погано. А у кого буде золота акція, золота картка? Ну, я такими категоріями трошки не мислю. Мені здається, якщо це буде коаліція на трьох. «Слуга народу», «Голос» і я ви. Вважаю, що для країни це буде дуже правильна історія. Я вважаю, що це буде дуже класна історія, це буде баланс, і це, в принципі, будуть ті результати, які українці якраз і показали, що вони хочуть їх мати. Я можу точно сказати, з ким ми ніколи не підемо в коаліцію, але ми точно не підемо з проросійськими силами, якими ми вважаємо, наприклад, на сьогодні опозиційну платформу. І ми не підемо з партією Петра Олексійовича Порошенка, ЄС, тому що ми розходимося в тих принципових економічних питаннях, про які ми з вами сказали. А ви допускаєте взагалі варіант, що Батьківщина знову опиниться в опозиції? Якщо так, то за яких умов? Я думаю, що в опозиції ми не опинимося. Я думаю, що ми навіть, якщо не будемо в коаліції, ми будемо підтримувати правильні ініціативи і намагатися впровадити свій курс. Тобто ми розробляли величезну кількість економічних штук, які від нас очікує суспільство, що ми впровадимо. І ми будемо битися за те, щоб їх впроваджувати. Ну, і краще це, звичайно, робити, мабуть, все ж таки в коаліції. Дякую вам за цю розмову. Альона Шкрум, народний депутат України. Вже можна сміливо говорити, вже двох скликань. Поки ще ні, але я впевнена, що все буде добре у нас. Зрозуміло. Дякую вам.